Днями українське представництво промоутерської компанії братів Кличків розповсюдило очікувану багатьма шанувальниками боксу інформацію. Чемпіон світу на важкій вазі за версією WBC Віталій Кличко може вже наступного року провести бій у Києві на НСК Олімпійський. Наскільки це реально? Востаннє брати Клички боксували в Україні у далекому 98-му і зробили висновок, з економічної точки зору проводити вдома поєдинки невигідно. А пам'ятаємо, професійний бокс – це насамперед бізнес. Відтоді місця проведення боїв за їхньою участю розташовувалися виключно за кордоном. Тепер ситуація може змінитися. Говорили: Виталій, яка ваша мечта? Він говорить: ну, мечту поки місць не буду. Я зразу знав, що, в принципі, це найголовніша мечта, звісно, в Києві провести красивий бой на центральному стадіоні. Він достоїн того, щоб, в принципі, був такий прекрасний, красивий праздник, який могли б устроїти браті Кличко. Дійсно, принаймні з технічної точки зору, ситуація змінилася. Реконструйований НСК Олімпійський і справді має можливість прийняти бій. Вы знаете, я не вижу для этого никаких препятствий. Технически стадион готов к этому. Газон уже укоренился, его ни в коем случае снимать нельзя. Если вы видели открытие стадиона, здесь все поле было устелено специальным защитным полимерным покрытием. Оно именно для этого и предназначено, и мы готовы, собственно, в любой момент его вновь восстановить. Во время проведения боксерских матчей, концертов или прочих мероприятий. Поєдинок на стадіоні збере більшу аудиторію, буде реалізовано більше квитків, зросте прибуток організаторів бою. Європа вже пішла цим шляхом. Та легенда українського боксу 80-х Олександр Ягубкін вважає стадіони не найкращим місцем проведення поєдинків. Чому? Та ні, можна не на стадіонах. Що ні. Мені більше подобається криті, шика, великі поміщення, типу Олімпійські в Москві, або Льодові дворці. Оно там і зрителі компактно, там свої 10-15 тисяч. А що на стадіоні? Оно там. Я навіть не представляю, як там. На всьому стадіоні по центру ринг з біноклями. Да, а як ви з останнього ряду смотреть, да, получается? Далековато. Ні, ну стадіон. Нехай футболом грають, або хатліри бігають. Нормальні зали є. Інша справа, чи встигне Віталій Кличко втілити мрію у реальність до завершення кар'єри? Віталій закінчив свою кар'єру вже 3 або 4 рази. Да. І він продовжував. Тому, так, звісно, вже не той возраст, не та, все-таки можна сказати, але, в принципі, він ще себе чувствує. Він правильно сказав, 1-2 боя і все, извини, саляві, як говориться. Так що, думаю, ще пару боїв він проведе. А если не проведет, то, я думаю, не страшно, потому что он свое уже все доказал, все сделал. Что еще можно доказывать? Но только еще, правда, Киевский стадион просит, чтобы он провел бой. Это было бы все. Днями німецький нейрохірург Йонатан Деген повідомив, що з медичної точки зору Кличку-старшому слід негайно завершувати кар'єру. На думку Ягубкіна, Віталій може ставити крапку хоч зараз. Да, я думаю, зачем? Уже политика это. Виталик, бросай уже, и ты богатый, серьезный человек. А в Валуе он будет, да, он вроде скоро. Ну, тоже такой, за 2 метра был бы интересный бой, кто там кого шерпы. Что тот не бьет, что тот не бьет. Ну, Виталик, может, по очкам обыграет. Саме з Валуєвим Кличко-старший веде перемовини щодо можливого бою наступного року. Ймовірне місце проведення – Київ, НСК Олімпійський. Руслан Свірін, Микола Ляшко, Сергій Нарожний, телеканал «Київ».